душе Господа, слав душе моя, Його святе ім'я. Як ніколи співай, величай, благослови Господа. Ще сонця схід висвітає, співати час твої пісні, за весь той час, що біжить разом зі мною. І хай надвечір мій лунає спів, слав душе Господа, слав душе моя, Його святе ім'я. Як ніколи співай, величай, благослови Благослови, душа моя, Господа, благослови, душа моя. Аллилуйя, Кетар Варадар Кетекер, Кедор Родор Кетекер. Аллилуйя, Кедор Родор Кетекер, Кедор Родор Кетекер. Аллилуйя, Кедор Родор Кетекер, Кедор Родор Кетекер. Аллилуйя, Аллилуйя, Кетар Кетекер. Аллилуйя, Аллилуйя, Кедор Родор Кетекер, Кедор Родор Кетекер. Аллилуйя, слава душе Господа, слава душе, слав душе моя, слава душе Його моя, святе ім'я. Як ніколи співай, співай душе, благослови Господа. Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Аминь, аминь, душе. Аллилуйя. Славь душе Господа. Славь душе Господа. Аллилуйя, Кудородор Кутекер, Кудородор Кутекер. Аллилуйя, Кутарварадор Кутекер, Кудородор Кутекер. Аллилуйя, Хета, Хета, Хетесе. Величай, величай, душа. Величай, душе моя Господа, благослови, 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 благослови. Аллилуйя, Кудородор Кутекер, Кудородор Кутекер. Бо як високо небо над землею, так велика милість Його до тих, хто боїться Його. Як велико, як високо небо над землею, так велика милість Твоя, Боже, до тих, хто боїться. Алілюя Тебе, Боже, як далеко схід від заходу, так віддалив Він від нас беззаконня наше. Дякуємо Тобі, Боже. Алілюя, Кудородорку таке. Алілюя, дякуємо. Дякуємо, дякуємо за милість Твою. Як батько милує синів, так милує Господь тих, хто боїться Його. Господь, ми приймаємо милість, милість, милість. В ім'я Ісуса Христа ми приймаємо прощення гріхів наших. Ми приймаємо, алілюя, Кудородорку таке, віру, віру, віру. Ти віддалив від нас всі беззаконня наші. Алілюя, Кудородорку таке, Кудородорку таке. Алілюя, Боже, Ти знаєш сутність нашу. І Ти пам'ятаєш, алілюя, що ми порох. Алілюя. І Твій дух, Боже, в нас. Алілюя, в нас є. В кожному з нас Твій дух, в кожному з нас Твій дух. Алілюя, Господь, Ти вдохнув, Твій дух, Ти вдохнув, Твою жизнь. Алілюя, Кудородорку таке, і стала людина душою живою. Алілюя, Кудородорку таке. Алілюя. Приймаємо віру. Алілюя, хета-кета-кета-кета-се. Алілюя, хета-радар-кета-кер-кедородорку-таке. І перед Тобою, Боже, в наших молитвах. І в Твоїй присутності, Боже. Алілюя, Кудородорку-таке, Кедородорку-таке, Кедородорку-таке. Алілюя.
Алілуя. Дух Божий. Алілуя. Дякуємо тобі. Ти є в кожному з нас. Алілуя. Алілуя. Кодородорку таке. Алілуя. Кодородорку таке. Алілуя. Кодородорку таке. Кодородорку таке. Алілуя. Кодородорку таке. Таке. Кодон. Алілуя. Кодородорку таке. Кодородорку таке. Кодородорку таке. Алілуя. Алілуя, кодородорку таке. Алілуя, так написано. Створив Господь Бог людину з пороху земного і вдихнув у ноздрі її дихання, життя. І стала людина душею, живою. Боже, приймаю. Алілуя, Твій дух. Твой дух, Твой дух. Алілуя, животворящий дух Божий в кожному з нас. Алілуя, котарадаркотекеркадородаркотеке. Приймаємо і дякуємо, дякуємо, дякуємо за милість. Алілуя, за щедрість. Алілуя, за милосердя, за Твій захист, за безпеку. Алілуя, котарадаркотекеркадородаркотеке. Алілуя, а милість Господня від віку і до віку до тих, хто боїться Його. І справедливість Його над синами синів. Твоя справедливість, Господь, над нами, над нашими дітьми, над синами синів. Алілуя, кодородоркотекер, ми дякуємо Тобі. Так написано. Алілуя, кодородоркотекер, милість і справедливість Його. Алілуя, над синами синів, які зберігають завіт Його і які пам'ятають заповіді Його, щоб виконувати їх. Господь поставив на небесах престол свій, а царство Його над усім панує. Царство Твоє панує. Алілуя, царство Твоє панує в житті кожного з нас. Алілуя, бо царство Твоє внутрь кожного з нас є. Царство Твоє в нас і через нас утверждається в Україні. Царство Твоє утверждається в житті всіх нас. Царство Твоє панує над усім. В ім'я Ісуса. Дякуємо, Боже, за цей день, дякуємо за це утро. Дякуємо, Бог. Алілуя. За кожного, хто є в цьому етері, за кожного ходатая, молитовника, за кожного служителя Божого. Дякуємо, що Ти, алілуя, разом з нами, Господь, Дух Святой. Алілуя, дякуємо. Доброго ранку, Церква Божа, доброго ранку, народ Божий, доброго ранку, молитовники, доброго ранку, Церква Божа. Алілуя. Вітаємо всіх, хто з нами в прямому етері. Слово пастора. Мир вам, брати та сестри, рідна церква Завіт. Слово Боже на сьогодення. Боаз сказав Рут: нехай буде нагорода твоя повна від Господа Бога Ізраїлєва, що ти прийшла сховатися в криллями Його. Рут 2:12. І прийшовши, Він, Христос, благословив мир вам далекий і мир близький. Ефесянам 2:17. Амінь. Господь з нами, Він береже і милує нас. Амінь. Амінь. Він береже кожного з нас. Він береже наше життя. Він береже країну нашу. Він береже. Алілуя, кодородоркотекер. Алілуя, кодородоркотекер. Алілуя, благословіть Господа всі ангели Його. Могутні сили, які виконують Слово Його, підкоряючись голосу Слова Його. Благословіть Господа всі воїнства Його, служителі Його, які виконують волю Його. Благословіть Господа всі діла Його. Благословіть Господа всі діла Його на всіх місцях володарювання Його. Алілуя, на всіх місцях володарювання Божого. Алілуя, нехай прийде благословіння від Тебе, наш Батько Небесний. Благословіння від Тебе. Алілуя, алілуя, на всіх місцях володарювання Твого. Алілуя, Боже, нехай милість Твоя, нехай щедрість Твоя, нехай милосердя, нехай чудеса Твої прийдуть в життя всіх нас. В ім'я Ісуса. Благослови душе моя Господа. Благослови душе моя Господа. Алілуя, Боже, Ти вельми великий, Ти вбраний славою і величчю. Ти одягаєшся світлом
як шатами. Ти простягаешь небеса, як шатром. Аллилуйя. И мы принимаем этот шатер. Аллилуйя, шатер, шатер, Господь, над Украиной. Шатер, покров Твоей святой крови. В имя Иисуса Христа Божия. Аллилуйя, Ты пролил кровь свою, Иисус Господь, чтобы сегодня даровать нам жизнь. Чтобы сегодня, Господь, мы видели перед собой путь жизни. Чтобы мы видели, Господь, аллилуйя, Твою велич. Ты одягаешься світлом, Боже, як шатами. Аллилуйя, як шатами. Ти простягаєш небеса, як шатро. Боже, Ти простягаєш небеса, як шатро. В ім'я Ісуса Христа ми приймаємо шатер. Шатер, шатер Твоєї милості, шатер над Україною, шатер, Твой покров. Аллилуйя. Покров через кровь Христа. Аллилуйя. Покров под крыльями Твоими. Боже, мы в безпеці, у безпеці, под крылами Твоими. Аллилуйя. В безопасности. Господь, Ты покрываешь Украину. Аллилуйя. Твоим святым огнем. Ты поднимаешься стеной огня. Аллилуйя, окрест Украины. Как куполом Ты закрываешь нашу державу. Аллилуйя, от всех ворогов наших. Во имя Иисуса Божия. Аллилуйя. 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 Ты творишь ангелов своих духами и служителей своих вогнем палаючим. В имя Иисуса. Аллилуйя, Господь. Аллилуйя, вогнем палаючим. Ты творишь служителей своих, а мы служащие. Аллилуйя. Аллилуйя, служим молитвой, служим делами, служим словом, служим, проповедуя Слово Твое, служим, провозглашая Евангелие, служим Тебе, Боже. Аллилуйя, и наши слова из Духа Человеческого. Аллилуйя, аллилуйя, наполнены силой Твоей, Господь. Аллилуйя, сила Духа. Аллилуйя, сила Духа, сила провозглашения. Во имя Иисуса Христа, сила жизни, поражает смерть, сила жизни. Аллилуйя. Аллилуйя, Бог, Ти всемогутній. Ти поклав основи землі. Не похитнеться вона. У віки і віки, і віки. Аллилуйя, ми молимось, продовжуємо молитись. 102, потім 103 псалми. Аллилуйя. Аллилуйя, Ти поклав основи землі. Не похитнеться вона. У віки і віки. Аллилуйя. Аллилуйя, бездонню, наче вбраним, покрив Ти її. Води стояли над горами. Від докору Твого біжать вони. Від голосу грома Твого швидко втікають, швидко втихають. Аллилуйя, від голосу Твого, Господь. А Твой голос через наши уста, а Твой голос говорит нашими устами, а Твой голос. Аллилуйя. Аллилуйя. 83-й псалми, які любить оселі Твої, Господи, сил, тужить і землюває душа моя за дворами Господніми. Серце моє і плоть моя плинуть до Бога живого. І пташка знаходить собі домівку, і ластівка собі гнізда, де кладуть пташині яйця. При жертовнику Твої, Господи, сил, царю мій і Бог мій. Блаженні ті, хто живе в домі Твоєму, вони безперечно хвалитимуть Тебе. Блаженна людина, яка має силу в Тобі, та в серці якої стежки до Тебе спрямовані. Проходячи долоною плачу, вони відкривають в ній джерела, і благословіння мої, ранній дощ покриває її. Вони йдуть від сили до сили і постають перед Богом на Сіоні. Господи, Боже сил, почув молитву нашу і всієї України. Зваж на моління. Боже, щит наш піднявся на лице помазанця Твого. Бо один день на подвір'ї їх таких крайніх, краще, ніж 1000, де не-будь. Крайня, краще бути ворога вдома Твого, ніж жити в наметах беззаконня. Бо Бог є сонце і щит, Господь дає владу і славу того,
Алілуя. ходить непорочний Алілуя. світ. Хай так, і Він не так, позбавляє зла. десі. Господи, Алілуя. сил, Кодородор блажена кутеке, людина, кодородор кутеке. яка уповає Алілуя, на кітарва тебе. рада Амінь. кутеке. Алілуя, кодородор кутеке, блажена людина, яка уповає на тебе. Блажена людина. Алілуя, кодородор кутеке, кодородор кутеке, кодородор кутеке. Алілуя. Алілуя, яка уповає на тебе. Алілуя, кодородор кутеке, кодородор кутеке. Боже, блажена людина, бо ти прощаєш всі беззаконня наші, ти зцілюєш всі недуги наші. Боже, ти прощаєш беззаконня, і ти зцілюєш недуги в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, кодородор кутеке, кодородор кутеке, кодородор кутеке. Алілуя. Ти насичуєш благами бажання кожного з нас. І ми приймаємо насичення благами від тебе. Алілуя, наші бажання нехай будуть насичені благами. Алілуя, відновлюється подібно до орла юність кожного із нас. Алілуя, кодородор кутеке, кодородор кутеке. Боже, так написано, ти визволяєш від могили життя. І ти вінчаєш милістю і щедротами. Господь, нехай прийдуть твої щедроти в кожне життя, в кожний дух. Нехай прийдуть твої щедроти для кожної людини. Алілуя. І для всієї нашої країни, для всіх нас, нехай прийдуть твої щедроти. Алілуя, відповіді. Алілуя, на наші молитви, відповіді, на наші прохання, відповіді, на наші мрії. Нехай прийдуть щедроти твої. Алілуя, кодородор кутекер в кожне життя, в кожний дух. Алілуя, кодородор кутекер, кодородор кутекер, кодородор кутекер. Алілуя. Нехай замовкнуть перед тобою всі народи. Нехай замовкнуть. Алілуя, кодородор кутекер. Алілуя, нехай замовкнуть. Алілуя, кодородор кутекер. Орудія вражеські. Нехай замовкнуть. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя, кодородор кутекер, кодородор кутекер. А ми продовжимо вірити тобі. Ми продовжимо довіряти тобі. Ми продовжимо чекати чудеса від тебе. Ми продовжуємо, Боже. Алілуя, кодородор кутекер, кодородор кутекер. Алілуя, кітарварадар кутекер нашими молитвами. Алілуя, кодородор кутекер, кодородор кутекер. Алілуя, віримо, йде прорив сили від тебе, прорив твоїх чудес, прорив ми приймаємо, прорив миру, прорив перемоги, прорив Алілуя, кодородор кутекер безпеки, прорив життя. Алілуя, кодородор кутекер прорив. Алілуя. Прорив, алілуя, здоров'я, прорив фінансовий, прорив забезпечення, прорив в ім'я Ісуса Христа у здоров'я кожного. Алілуя, кодородор кутекер, прорив у служінні всіх нас, прорив нашої сім'ї, прорив. Алілуя, кодородор кутекер, кодородор кутекер, кодородор кутекер, кодородор кутекер. І ми, алілуя, ми проголошуємо, не відпущу тебе, Боже, поки не благословиш мене. Не відпущу. Алілуя, кодородор кутекер, кодородор кутекер. Не відпущу. Алілуя. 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 Буття 32, 26 вірш. Не відпущу тебе. Алілуя. Поки не благословиш мене. Алілуя, кодородор кутекер, кодородор кутекер. Так молився Яків. Алілуя. І ми проголошуємо. Не відпущу тебе, поки не благословиш мене, не відпущу тебе. Алілуя, кодородор кутекер, кодородор кутекер, кодородор кутекер. І ми проголошуємо Божий прорив в ім'я Ісуса. Ми приймаємо благодать і мир. Амінь, Сергій. Благодать і мир від Бога Отця, Господа нашого Ісуса Христа. Ми приймаємо благодать і мир у кожне життя, кожному з нас. Алілуя, кодородор кутекер. Алілуя, ми приймаємо прорив в ім'я Ісуса Христа. І ми наказуємо хворобі відступити, страху зникнути, всім проблемам вирішитися. Наказуємо в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, кодородор кутекер. Ми благословляємо вас, Ольга.
Во ім'я Ісуса Христа. Нехай прийде прорив Божої сили. Алілюя, ваш дух, ваше єстество в ім'я Ісуса. Алілюя, алілюя. І ми проголошуємо зцілення в ім'я Ісуса Христа, зцілення. Алілюя, алілюя, алілюя. Алілюя, зцілення проголошуємо. Алілюя. І ми проповідуємо. Алілюя. Зцілення. Алілюя, сила Твоя. Алілюя, Тобі, Боже, Ісус, Господь, ми проповідуємо, переконаючи кожну людину, і навчаючи кожну людину з усією мудрістю, аби зробити кожну людину досконалою в Ісусі Христі. Досконалою в Ісусі Христі. Алілюя, для цього відчайдушно, алілюя, працює, борючись Його силу, не своєю силою, не чоловіческою, не нашим разумом, не нашим поніманням, не нашою мудрістю людською. Алілюя. А силою від Тебе. Для цього я відчайдушно працюю, борючись Його силою, яка могутня діє в кожному з нас. Аллилуйя. Аллилуйя. Подвязаюсь Твоей силой, Господь, действующую во мне могуществом, действующую ко мне могуществом. Во имя Иисуса Христа, Колоссянам 1, 28, 29. Алілюя. І ми дякуємо Тобі, Боже, Ти визволив кожного з нас від влади темряви, Ти переніс, алілюя, нас до царства свого улюбленого Сина. Алілюя, дякуємо, Боже, дякуємо. Алілюя, Бог, який ізбавив кожного з нас від власті тьми. Алілюя, дякуємо Тобі, Боже. Алілюя, алілюя. 74-й псалми. Славимо Тебе, Боже, славимо, бо близьким є Твоє, і чудеса Твої просповіщають. У призначений час я учиню суд за справедливістю. Коливається земля і всі, хто живе на ній, я тверджу стопами їх. Я наказав тим, хто безумствує, не безумствуйте, і нечестивим не здіймайте роги, не здіймайте високі роги свої, не говоріть твердошійно, бо не від сходу до заходу, не від пустелі надійде звеличення. Ти Бог є суддя, одного він понижує, іншого звеличує, бо чаша в руці Господа піниться, в ній вино повне приправ, і він наливає з неї, навіть осадок питимуть усі нечестиві землі. А я сповіщатиму вічно, співатиме Богові Якова. Всі роги нечестивих зломані будуть, і піднесуться роги праведного. Амінь. Алілюя. Алілюя, Алілюя, Господь. Алілюя, Всевишній, Всемогутній. Алілюя, Ти казав, я роздеру покривала ваше, і визволю народ мій із рук ваших, і не будуть уже у ваших руках здобичу. І пізнаєте, що я Господь. Боже, алілюя, Ти казав це, алілюя, Ти казав це, не будете здобичу. Алілюя, таке, во ім'я Ісуса Христа, ти казав, визволю, ми твій народ, Боже, ми твій народ, алілюя, народ України, ти наш Бог, а ми твій народ, Батько наш Небесний, наш народ України, під покровом Всевишнього, під покровом всемогутнього Бога, ми укриваємось, під покровом крил Твоїх, алілюя, алілюя, Бог, Ти говориш, що ми не будемо, Боже, здобичу, алілюя, ворогів наших. Ти сказав, пізнаєте, що я Господь. Нехай пізнають усі народи землі, що Ти Бог Всевишній, всемогутній, і нет нічого неможливого. Алілюя, для Тебя, Боже. Ти говориш, я визволю народ мій із рук ваших. І пізнаєте, що я Господь. Бог,
Ты говоришь свое слово. Аллилуйя, в этот рашистский мир, в империю злодейства. Ты говоришь, я вызволю народ мой из рук ваших Московий, из рук ваших империй, языки мы молимся. 13 розділ. Аллилуйя, во имя Иисуса Христа. Аллилуйя, во имя Иисуса Христа, Бог, вызволяй, вызволяй, вызволяй нашу Украину. Аллилуйя, вызволяй. Аллилуйя, во имя Иисуса Христа. Аллилуйя, мы принимаем пророческое слово. Аллилуйя, для нашего, аллилуйя, сегодня, для нашего завтра. Мы приймаємо від Тебе, Господь. Алілюя, так написано, Господь вас постійно направлятиме, потреби ваші Він задовольнить у посушливих землях і зміцнить ваші кістки. Амінь, да буде так. Ви будете як сад, щедро напоєнний водою, як струмок джерельної води, який ніколи не пересохне. Ісая 58:11. Амінь, Сергій. Алілюя, ми приймаємо Твоє Слово. Ти, Господи, благословляєш праведного, благоволінням, мов щитом, вкриваєш його. Псалом 5:13. Амінь, Ольга. Алілюя, амінь, амінь, амінь. А ми покладаємо надію на Тебе, Господь. Алілюя, і відновляємось сили. Сили від Тебе відновляємось. Алілюя, алілюя, алілюя. Бог Всевышний, Бог Всемогутний. Аллилуйя, мы ходатайствуем перед Тобой. Ходатайствуем, Боже, за самих себя, за наших родных, за наших близких. Ходатайствуем за нашу Украину, ходатайствуем за наши земли. Боже Всемогущий, аллилуйя, Твоєї благодаті достатньо, щоб захистити народ наш. Твоєї благодаті достатньо. Алілюя, нехай Твоя благодать буде з кожним з нас. Алілюя, ми до Тебе, Господь. Алілюя, до Тебе взиваємо. Ми проголошуємо слово, знаю, що Ти все можеш. Знаю, що Ти все можеш. І намір Твій не може бути зупинено. Алілюя. І наші молитви, Бог, Ти наповнюєш силою від Тебе. Алілюя, наші молитви діють, як реби в духовному світі. І ми бачимо це у світі фізичному. І наші молитви, алілюя, возвращають всі ці снаряди, які ворог запускає проти нашого мирного життя. Алілюя, проти нашої державы. Аллилуйя, нашими молитвами. Аллилуйя, мы поражаем всякого нечистого духа, который стоит, аллилуйя, за всем этим злом. Аллилуйя, и разворачиваем все их ракеты, все их дроны. Мы разворачиваем обратно отправителю во имя Иисуса Христа. Аллилуйя, мы говорим, сворачивается война в Украине. Свертается во имя Иисуса, сворачивается этот дух войны. Аллилуйя, мы стягиваем с Украины во имя Иисуса со всеми его демонами и бесами. Аллилуйя, сворачиваем во имя Иисуса в один узел и отправляем обратно отправителю. Во имя Иисуса Христа и мы видим, как возвращается война туда, откуда ее запустили, как возвращается война туда, где был центр принятия решений у рашистов. Во имя Иисуса Христа сворачиваем войну, стягиваем. Аллилуйя, со всей нашей земли, со всех наших земель, из тех, которые оккупированы временно врагом, из тех, которые в тылу, и там, где линия фронта, и там, аллилуйя, где враг обосновался своими блиндажами, своими снарядами, своими ракетными установками. Господь, во имя Иисуса Христа, мы стягиваем этот дух войны во имя Иисуса Христа, и мы вірою приймаємо сила від Тебе. Зриваємо всі замисли ворогів, забороняємо бити по тилових містах, проголошуємо захист через кров Христа, проголошуємо рука Божа над країною нашою, над нашими домами, алілюя, над нашими містами, алілюя, над кожним життям. Алілюя. І ми наказуємо дух війни, вийди геть з України. Дух життя, дух кохання, дух сили ми приймаємо. В ім'я Ісуса Христа ми виганяємо дух страху, ми виганяємо дух депресії. В ім'я Ісуса Христа ми проголошуємо Україна єдина. Україна єдина. Забороняємо. Алілюя, ділити Україну.
руйнуємо всі негативні вишукування. Ми проголошуємо Україна цілісна, цілісна, цілісна. Алілюя, ми чекаємо повернення наших воїнів додому, у свої сім'ї живими та здоровими. Ми чекаємо повернення з полону Росії. Алілюя, кодородорку таке, чекаємо. Алілюя, кодородорку таке. Алілюя, повернення з полону. Алілюя, повернення з неізвісності во ім'я Ісуса. Алілюя, кодородорку таке, ми вірою провозглашаємо, нехай відчиняються двері тюрем рашистських. Алілюя, нехай виходять з полону, нехай виходять з невідомості, з депортації. Алілюя, наші захисники. Алілюя, наші, алілюя, і військові, і цивільні люди. Алілюя. Боже, в ім'я Ісуса Христа. Алілюя, кодородорку таке, кодородорку таке. Ми проголошуємо прорив на полі битви. Прорив на полі битви, прорив нашим воїнам, прорив України, у мир Божий, прорив. Алілюя. Алілюя, України в Божий мир. І дякуємо, Господь, кожному нашому захиснику. Алілюя, кодородорку таке. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Алілюя, кодородорку таке, кодородорку таке. Захисникам нашим дякуємо. Алілюя. Алілюя, кітарварадорку таке, кодородорку таке, таке, кода. Алілюя. Алілюя, кодородорку таке, кодородорку таке. Алілюя, ми приймаємо захист. Ми співаємо до Господа, ми проголошуємо. Вся земля тобі, Боже. Алілюя, кодородорку таке. Алілюя. І ми проголошуємо спасіння, спасіння, спасіння. Алілюя, сердець, життя кожного з нас. В ім'я Ісуса. Алілюя. Перша хроніка. Алілюя. Алілюя, кодородорку таке, 16 розділ. 23 вірш. Співай Господові вся земля. Вся земля співай Господи з дня на день. Співайте спасіння Його, звіщайте язичникам славу Його і усім народам дива Його. Бо великий Господь і вельми прославлений. Грізний Він над усіх богов, бо всі боги народу ідоли, а Господь небеса створив. Слава і велич перед Тобою, Господь, сила і краса у святилище Твоєму. Алілюя, і царство Твоє в Україні, як на небі, так і на землі да буде. Алілюя. Тобі слава, Тобі почесть, в ім'я Ісуса Христа. Алілюя, кодородорку таке благий, Господь, і на віки милість Твоя. Алілюя. Із 70-го псалма. Я завжди буду уповати на Тебе, Господи, примножити всяку хвалу Тобі. Уста мої звіщатимуть праведність Твою і щодня благословіння Твоє, бо я не знаю їм числа. Повідаю про силу Господа, владики, пам'ятаючи про праведність Твою, єдину Твою. Боже, Ти навчав мене від юнацтва мого, і дотепер я звіщаю про дива Твої, і до старості, до сивини не залишусь мене. Боже мене, поки не звіщу про силу Твою, роду чому, та всім, хто гряде про могутність Твою. Праведність Твоя, Боже, до вищих, великі діла Ти вчинив. Боже, підібні до Тебе. Ти 2 дня, Ти дав зазнати мені велику і страшенну лиха, але знову оживив мене, та без однієї землі знову виводив мене. Ти примножиш велич мою, та знову втішиш мене, а я буду славити Тебе із псалтеріму, та вірність Твою, Бог мій, з кінором співатиме Тобі святий. Радіють уста мої, а співатиме Тобі душа моя. Ти випустиш, язик мій щодня буде сповіщати праведність Твою, бо посоромлені та згублені будуть ті, хто шукає мені зла. Амінь. Амінь, амінь, амінь. І ми благословляємо наших захисників, шануємо кожного героя. Алілюя, бо наші захисники, наші близькі, наші рідні, всі ті, хто записан на серці церкви завіт, в наших молитовних чатах, в наших серцях. Алілюя, герої, герої, герої. Алілюя, кодородорку текер, шануємо вас. Алілюя, кодородорку текер. Алілюя, кодородорку текер. Алілюя, кодородорку текер, всіх тих, хто виборює свободу
до нашої країни, хто виборює свободу життя, хто виборює свободу любити, хто виборює свободу до майбутнього нашої держави. І ми приймаємо відновлення. В ім'я Ісуса Христа відновлення життя. Мы благословляем всех наших воинов, те, кто сегодня на линии фронта, те, кто на передовой, те, кто идет в наступление, те, кто держит оборону, аллилуйя, оборону на линии фронта, и те, кто, аллилуйя, аллилуйя, и те, кто держит оборону тилових наших мест. Во ім'я Ісуса Христа, Боже, сохрани кожне життя, бережи кожне життя. Алілюя, нехай над Україною буде тихе небо, нехай в кожної родини буде світло, добро і надія. Алілюя, бережи, Господь, кожного, аллилуйя, из наших захисників. Мы благословляем вас, брат Юрий. Мы благословляем в имя Иисуса Христа, аллилуйя, нашего Орлика, нашего Богдана, аллилуйя, всіх тих, хто, аллилуйя, хто сьогодні став на захист нашої країни. Боже, храни, Боже, кожне життя. Аллилуйя, аллилуйя, кожне життя, Боже. Аллилуйя, збережи в ім'я Ісуса Христа. Збережи життя кожної людини, Боже. Аллилуйя, в ім'я Ісуса. У мене сьогодні було известие, аллилуйя, когда погиб на фронте батько нашей ученицы. Аллилуйя, в ім'я Ісуса, Господь, допоможи пройти випробування всім близьким загиблих. Допоможи, Господь, кожному, аллилуйя, пройти, аллилуйя, випробування в ім'я Ісуса, Господи. Аллилуйя, Дух Святой, тільки Ти можеш втішити, тільки від Тебе втішення, тільки від Тебе підтримка, Боже Всевишній, Всемогущий. І нехай буде підтримка тих людей, що з ними разом. Аллилуйя, нехай будуть вірні друзі, нехай будуть вірні. Аллилуйя, і ми дякуємо всім пораненим одужанні, якнайшвидше. Ми дякуємо в ім'я Ісуса Христа. Аллилуйя, і нехай буде світла пам'ять загиблим во ім'я Ісуса Христа. Аллилуйя. Світла пам'ять загиблим на фронті, світла пам'ять загиблим, аллилуйя, в тилу загиблим від рашистських прильотів. Боже, нехай буде світла пам'ять. Аллилуйя. Ми Тобі, Боже, довіряємо. Ми вірою приймаємо, Боже. Ти кожне життя держиш під Твоїм покровом. Аллилуйя. Аллилуйя, Боже, не дозволяй гинуть звичайним людям в тилу, не дозволяй в ім'я Ісуса Христа. Аллилуйя, щоб під ударами були мирні міста і звичайні люди, і діти наші. Боже, не дозволяй. Аллилуйя, нехай народжується життя. Аллилуйя, ми проголошуємо життя в ім'я Ісуса Христа, життя. Аллилуйя, в Україну життя. Аллилуйя, проснулись рашисты. Аллилуйя, у них появился интернет. Аллилуйя, они сидели в неизвестности. Они славят свою страну, сидят, когда им закрывают возможность знать все, что происходит в мире. Аллилуйя. И тут вдруг интернет. Господи, аллилуйя, хоть Ты проговори им, Боже. Они не хотят слышать Тебя, а Ты, Господь, достучись до кожного сердца в русский мир. Достучись, Господь. Аллилуйя, пусть они услышат, как вопиет кровь загиблых, как вопиет кровь детей, аллилуйя, от земли Украины. Как вопиет эта кровь, аллилуйя, этот звук, аллилуйя, от земли Украины. Пусть придет, аллилуйя, в их уши, пусть они слышат, Господь, аллилуйя, пусть они услышат Твой голос, Господь, аллилуйя. Аллилуйя, через кровь Христа. Пусть придет каятя, пусть придет покаяние в народ рашистский, пусть придет покаяние искреннее, пусть они, аллилуйя, осознают, в какой грязи они замазались, Боже.
Аллилуйя. Аллилуйя, кудородоркутеке. Боже, пусть придет искреннее покаяние во имя Иисуса, Боже. Аллилуйя. Аллилуйя, кудородоркутеке. А ми сьогодні, брати та сестри, немного раніше будемо завершувати нашу молитву, бо нам треба бігти, аллилуйя, на працю. Аллилуйя, кудородоркутеке. И мы проголошим, мы не можем завершить молитву, пока мы не будем, пока еще эта война официально не остановлена, не отвердилась, будем провозглашать покров крови Иисуса Христа, будем провозглашать Божью защиту. Неизвестно, что было бы, если бы мы этого не делали каждое утро и каждый вечер, и в течение дня во имя Иисуса Христа. И мы проголошим, аллилуйя, під покровом крові Христа, наша країна, під покровом крові Христа, аллилуйя, кожна людина, під покровом крові Христа, кожне життя і під захистом Твоїм, Господь, аллилуйя, кожний будинок, аллилуйя, кудородоркутекер приватного сектора, і кожна квартира багатоповерховного будинку, під покровом крові Христа, наші парки, сади, сквери, бульвари, набережні, кожна площадь, кожен проспект, всі вулиці, всі провулки наших міст, під покровом крові Христа, Україна, і центр України, і запад, і восток, і север, і юг, під покровом крові Ісуса Христа всі локації нашої церкви. І ми дякуємо Тобі, Боже, за нашу церкву, ми дякуємо Тобі за наших пастирів, ми дякуємо Тобі, Боже, за кожного, хто служить Господу. Ми дякуємо Тобі, Боже, аллилуйя, кудородоркутекер, за кожне серце, що відкрите для Тебе. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Аллилуйя, кудородоркутекер, кудородоркутекер. Во ім'я Ісуса Христа. Аллилуйя, кудородоркутекер, кудородоркутекер, кудородоркутекер. Аллилуйя. Дякуємо кожному. Аллилуйя, хто молиться разом з нами. Аллилуйя, хто стоїть в молитвах. Аллилуйя, кудородоркутекер, кудородоркутекер. Во ім'я Ісуса Христа Божого. Дякуємо. І ми проголошуємо покров крові Христа. Аллилуйя, на наші міста, на наші, аллилуйя, на інфраструктуру критичную, стратегичную, на инфраструктуру железных дорог и транспорта. Проголошуємо, аллилуйя, залізнична інфраструктура під покровом крові Христа, траси між містами, всі АЗС і транспорт цивільний, і військовий, під покровом крові Христа, під покровом крові Христа вся система енергообезпечення, всі лінії енергопередач, під покровом крові Христа, газорозподільні, газодобувні комплекси, газове сховище під покровом крові Христа. Аллилуйя, кудородоркутекер, кудородоркутекер, кудородоркутекер. Аллилуйя, аллилуйя, всі дитячі, підліткові, молодіжні установи. Аллилуйя, під покровом крові Христа, медичні заклади. Аллилуйя, під покровом крові Христа, спортивні зали, дитячі площадки, палаци культури, під покровом крові Христа. Аллилуйя, під захистом Твоїм, Бог. Аллилуйя, приймаємо Твій захист, приймаємо Твій захист, приймаємо захист від нашого Бога, Отца Ісуса Христа, аллилуйя, і Духа Святого. Захист, захист, захист на кожне життя, захист вам, наші пастирі, служителі, молитовники, захист, аллилуйя, і відповідь на кожну молитву в ім'я Ісуса Христа. Аллилуйя, кудородоркутекер, аллилуйя. Як численні діла Твої, Господи, все створив Ти премудро, і земля повна витворів Твоїх. Аллилуйя, кудородоркутекер, кудородоркутекер, і земля наповнена славою від Тебе. Аллилуйя, Твоя слава, Господь, кожне життя. Аллилуйя, кудородоркутекер, кудородоркутекер. Аллилуйя. Благословенного дня всем нам. Благословенного дня под покровом крови Христа. Благословенного дня в Божьем присутствии. Благословенного дня. Аллилуйя. Успех и благополучие во всей сфере нашей жизни. Во имя Иисуса успех и преуспевание. Аллилуйя. И в бизнесе, финансовые дела. Аллилуйя. Благополучие в каждый дом, в каждую семью. Благополучие. Аллилуйя. Исцеление. Во имя Иисуса восстановление здоровья. Боже всемогутний. Аллилуйя. Аллилуйя. Кудородоркутекер. Нехай в родині кожного з нас буде світло, буде добро. Аллилуйя. Аллилуйя. Кудородоркутекер, кудородоркутекер, кудородоркутекер. Аллилуйя. Дякуємо, дякуємо за цей день. Славим Тебе, Боже. Аллилуйя. Спільна молитва. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим, і не веди нас у тяжке випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава на віки. Амінь. Благослови, душа моя Господа, благослови. Благослови, Господа, душа моя. Слава, слава, слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 алілуя.